О 10-й годині в кафедральному храмі Різдва Христового розпочинається божественна літургія. Її очолює предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Помолитися разом з блаженнішим прийшли близько тисячі тернополян, каже настоятель храму отець Володимир Ільчишин. Частина з них слухають службу на вулиці. Молиться там і тернополянка Надія Купина. Місто наше, як кажуть, тил для сьогоднішніх подій на сході. І тут багато людей приїхало, які втратили свої домівки. І зараз їм потрібно, власне, таке Божа опіка, Боже благословення. А те, що приїхав предстояти, це подвійно для них радість. Вони не залишені, вони з Богом. Митрополит Епіфаній розповідає, приїхав до Тернополя, щоб відзначити День чудотворної ікони Божої Матері Тернопільської і попросити у неї миру для України. Ми з особливими почуттями перед цим чудотворним образом звертаємось до Пречистої Діви і просимо захистити, покрити омофором від усякого зла мирних мешканців, які від нашестя чужинців нині страждають. Ми просимо благодатного захисту для наших мужніх воїнів-захисників. Після цього митрополит вручає місцевій владі та медикам ордени Православної Церкви України. Пантелеймона, архістратига Михаїла, Миколая та княгині Ольги. Чудотворну ікону Божої Матері Тернопільської несуть бійці Національної гвардії. Настоятель храму отець Володимир Ільчишин розповідає, ця ікона вперше замороточила у 1730 році. Вона вціліла після Першої та Другої світових воєн, каже отець. Навіть я став свідком чуда, коли мама приїжджала з дівчинкою із Києва. Дівчинка була важко хворою. І вони декілька раз на рік намагалися приїхати до цієї ікони. І дійсно відбулося чудо. Десь на третій, четвертий раз дівчинка пішла на покращення. Мирослава Західна, Андрій Робада. Новини на Суспільному. Тернопіль.